Із 4000 правок розглянуто лише чверть. Йдеться про новий виборчий кодекс, який нині після ухвалення у першому читанні на доопрацюванні у профільному комітеті. Його депутати мусять проголосувати восени, аби наступне волевиявлення відбувалося вже по-новому. Закон пропонує, аби списки, які партії подають на загальнонаціональному рівні, також розподілялися по регіональних списках. Тобто кожна людина, яка є в загальнонаціональному списку партії, який вона висуває на вибори до парламенту, мусить бути кандидатом в якомусь одному регіональному списку. Щодо того, яка кількість місць до парламенту буде розподілятися по округах, то це приблизно кількість мажоритарників помножено на 2. Партії, які отримують 2 і більше відсотки голосів, теж будуть отримувати частину фінансування державного. Це одразу не дасть ефекту, але це просто дає меншим партіям якусь мінімальну підтримку на те, щоб утримувати офіси, платити якісь зарплати. Та це довгострокова перспектива на 10-15 років. Пришвидшить не лише прихід у парламент нових облич, а й розумів, система відкритих регіональних списків і внутрішньопартійна конкуренція. Якщо у вас на окрузі буде виставлятися там 5 кандидатів від однієї партії, вам треба буде, якщо ви один з цих кандидатів, показати, чим ви кращий, вам треба буде більше старатися, і партіям треба буде підбирати кращих кадрів, тому що якщо ви берете до себе на виборчий округ, там на область якихось кандидатів токсичних, то відповідно всієї партії автоматично падає рейтинг по цілій області. Крім того, зміниться баланс статей у парламенті. Виборчий кодекс встановлює жорстку гендерну квоту. Це 40% гендерна квота, більше того, не просто 40% жінок, які мають бути в загальнонаціональному списку або в регіональному списку. Кожна п'ятірка має містити мінімум 2 осіб іншої статі. Аби усі ці зміни вступили у силу, а наступні парламентські вибори відбувалися за новою системою, у Верховної Ради цього скликання залишилося небагато часу. Оскільки наступні парламентські вибори відбудуться вже 25 жовтня наступного року, то у нас залишається рік. І або цей парламент приймає нові виборчі правила протягом до моменту там 25 жовтня цього року, або ми в наступний виборчий цикл зайдемо за старим виборчим законом. Тому громадські активісти, крім роз'яснень переваг нової системи для українців, на осінь планують акції нагадування про обіцянки для нардепів. Наталка Бахамент, Ігор Плішка, головні новини Хмельниччини.